Дія Новендяна Коржук, вітаю. У Івано-Франківську хочуть створити дім матері та дитини. Такий будинок має стати прихистком для одиноких мам та жінок, які опинились у важких життєвих ситуаціях. Ідея з'явилася у волонтерів благодійної організації «Час добра та милосердя». За словами голови організації Валерії Кушняренко, волонтери зараз шукають житло та меценатів, які б допомогли його орендувати. Більше Наталя Олексієнко. Яну чоловік лишив, коли вона вчетверте завагітніла. Жінка винаймає квартиру у місті. Її 14-річний син має інвалідність і навчається в спеціалізованій школі у Калуші. 10-річна донька має астму. Яна за фахом повар-кондитер, але працювати не може, бо немає з ким лишити півторарічну дитину. У мене рідних тут нікого немає. Я до дівчаток звернулася, я їх знайшла в інтернеті. Побачила і попросила в них допомоги, тому що ті виплати, які я отримую на дітей, мені вистачає тільки заплатити квартиру і комунальні послуги. У мене маленька дитина хоче молоко, памперси, і треба їсти на харчування, тому мені дівчатка допомагають. Обидві жінки – перші на поселення у дім матері та дитини, говорить волонтерка Наталія Іващенко. За її словами, є звернення й від інших жінок, які мають житло тимчасове або без умов для життя. Так виникла ідея дому матері та дитини. Ми хочемо винайняти будинок, він має мати не менше, ніж 5 кімнат. Там буде, якщо мама, наприклад, у нас є з трьома дітками, то вона буде займати цілу кімнату. Якщо з одною дитинкою, то по двоє будуть. Має бути як санітарного типу кімната. Коли буде поступати мама з дитиною, вони мають прийти медогляд. І тільки тоді вони будуть спілкуватися, жити разом з іншими дітками. І буде, ми розглядаємо, щоб жила людина там. Жінка, щоб обов'язково доглядала за порядком. Наразі, за словами Наталії Іващенко, виникають проблеми з орендою житла. Люди відмовляються здавати будинки, коли дізнаються, хто там житиме. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Понад 100 речей, оздоблених полтавською вишивкою, презентували вчора у Музеї мистецтв Прикарпаття. Таку виставку до Івано-Франківська привіз уродженець Полтавщини Едуард Крудько. Чоловік з 2017 року колекціонує речі та одяг з покинутих будинків свого села. Більше в сюжеті Ольги Клим. Відвідувачка виставки Галина Муха каже, представлені роботи є цінними. Для себе встигла обрати роботу, яка сподобалась найбільше. Складна техніка виконання і треба було мати, вона виконана в таких кольорах зі смаком великим. Є контраст між вишивкою нашою і цією, тут білим по білому багато, хоч і в нас є так само. На Городенківщині така техніка. У 2017 році Едуард Крудько створив першу експозицію із старих речей своїх бабусі та дідуся. Потім односельчани почали допомагати і приносити свої речі. За його словами, колекція музею поповнюється й досі. Фонд музею має колекції різних речей кінця 19-го, початку 20-го століття, а кількість усіх експонатів більше тисячі. На виставці в Івано-Франківську чоловік презентує полтавські рушники та святковий одяг. Із цими експонатами, каже, на Західну Україну приїхав, щоб показати відмінність між регіонами. Найхарактерніше, мабуть, це все-таки вишивка біллю, білими нитками. Вона трапляється і на заході України, але таким от дійсно маркером, характерним, поширеним технікою і кольором вишивання, це була саме вишивка білими нитками, ось так, як тут на сорочках зображено. Так само і великі, широкі рушники. Це те, що відрізняє Полтавщину. Директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець розповів, що виставку відкрили до Дня Соборності України. Так само ми висилаємо свої роботи туди на цей час. Напевне, це найкращий такий обмін такими виставками про наше воз'єднання. Ви знаєте, ми 569 років жили окремо, але бачите, так сталося. Ні вони, ні ми не загубили своєї етнокультури. Переглянути експонати можна протягом місяця у виставковому залі музею. Ольга Клим, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 17-та церемонія нагородження кращих спортсменів Прикарпаття «Ніка-2019» відбудеться сьогодні у Івано-Франківську. Захід розпочнеться о 17-й годині у Івано-Франківському драмтеатрі. Більше про церемонію розповість начальник управління спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Орест Оклієвич. Тут відзначення кращих в галузі фізичної культури і спорту. Цю Ніку ми присвячуємо нашому відомому спортсмену, моєму другу Роману Вірастюку, який був ведучим цього свята 2002, по-моєму, чи 2001 року. Це по рахунку буде 17.
Це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з Суспільним.